Олександрійська виконавча влада вирішила створити муніципальну поліцію. Саме таку назву придумали виконкомом до комунального підприємства, керівник якого буде призначатись персонально мером. Лавіруючи між законодавчими обмеженнями, мерія спробує озброїти спецзасобами комунальну поліцію. Але навіть не це викликає певні сумніви у законності утворення муніципальної поліції. Управління превентивної діяльності поліції Кіровоградської області зробило офіційну заяву, в якій поставило під сумнів легітимність присвоєння комунальному підприємству назви «Поліція». Зокрема, у тексті повідомлення зазначається. Управління Нацполіції області наголошує, назви державних органів не можуть використовувати комунальні підприємства. В порушення закону України державний реєстратор Олександрійської міської ради здійснив реєстрацію комунального підприємства «Муніципальна поліція», у той час, коли у найменуванні юридичних осіб забороняється використовувати повне чи скорочення найменування державних органів або органів місцевого самоврядування, чи похідні від цих найменувань. В Олександрії державний реєстратор порушив вимоги закону, наказ Міністерства юстиції України щодо вимог до написання найменування юридичної особи. Аби не вводити в оману громадян та уникнути протиріч, керівництво управління Нацполіції області звернулось до територіального управління юстиції області. У випадку, якщо порушення не буде виправлено з вимогами та нормами закону, питання скасування реєстраційної дії, вчиненої державним реєстратором, вирішуватиметься в судових органах. В управлінні Нацполіції області вважають, що дана ситуація є неприпустимою, оскільки такі дії дезорієнтують громадян і можуть призвести до конфліктних ситуацій та мати негативний суспільний резонанс. Наразі є чимало питань до статуту підприємства. Достатньо сказати, що прямого рішення про створення комунального підприємства під назвою «Поліція» депутати міської ради не ухвалювали. Таке рішення є лише за підписом членів виконкому. Крім того, повноваження, так би мовити, поліцейських можуть неоднозначно трактуватись. Адже, наприклад, доставляти громадян до відділку справжньої поліції комунальні поліцейські не мають права в той же час, як такі повноваження виписані в статуті. Виконком спробував надати співробітникам цього комунального підприємства широкі повноваження аж до застосування фізичної сили і спецзасобів на охоронюваних об'єктах. Таким чином, не виключено, що цей підрозділ підконтрольний меру може використовуватись як метод залякування політичних опонентів мерії. Власне, все це може продовжитись до першого конфлікту, де суд може встановити законність дій. Якщо, звісно, до цього суд не скасує реєстрацію взагалі, як такої, вигаданої мером, так би мовити, поліції.